Smart Time One. Доброго дня, шановні друзі! I'm so glad to see you again. I hope you are fine today. So, сьогодні ми з вами завершуємо uh, відеоуроки за другим модулем підручника Smart Junior 4. Рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget me Not. Сьогодні працюємо на сторінці 34 нашого підручника. Ну і, звичайно, як завжди, традиційним є огляд нашого робочого зошиту. Додатково в кінці цього уроку. Окей, дуже добре. Переходимо зараз одразу до нових слів, які ми сьогодні будемо вивчати. Сьогодні у нас з вами Smart Time One присвячений географії. So listen. And repeat New words. Слухаймо і повторюємо нові слова. Geography Vocabulary Travel Подорожувати capital city – столиця, huge – величезний, statue – статуя, tower – башта, вежа, можна сказати, palace – палац, tourist – турист. Давайте ще раз. Travel – подорожувати, ну, географія, географія, ви знаєте, з… Про те, що джеографі це назва уроку, так, Geography lesson. Capital city – місто, яке є столицею, столиця. Huge – величезний синонім слова big. Big – великий, а huge – величезний. Statue – статуя. Tower, вежа. Palace – палац, Tourist – Турист. Ну що ж, давайте з вами спочатку прочитаємо, розберемо дані. Маленькі такі текстики. ось, А потім прослухаємо ще раз і повторюємо за диктором. So, where can you find these cities, де знаходяться ці міста? За описом ми маємо це здогадатися. І так, one. The Capital City of the USA is Washington, D.C., столицею США є Вашингтон. Округ Колумбія, District Діст Так. There you can see the White House, там ви можете побачити Білий дім. Another big city is New York – Інше велике місто у США це Нью-Йорк. In New York you can see the Statue of Liberty. У Нью-Йорку ви можете побачити Статую Свободи. It's a huge statue. Це величезна статуя. 2. let's travel to the UK. А тепер давайте подорожувати до Великобританії. Let's. Ми вже з вами вивчили, що це заклик до дії. Let us. Давайте. Let's go to London. Їдьмо до Лондону. London is the Capital City of the UK. Лондон це столиця Великобританії, And there you can see the Elizabeth Tower. І там можете побачити Єлизаведенську uh, Ілвежу. Tourists Call it Big Ben. Туристи називають її Big Ben. 3. Let's go to Paris. Давайте поїдемо до Парижу. Paris is the capital city of France. Париж столиця Франції. The Eiffel Tower is in Paris. Ейфелева вежа у Парижі. It's tall. Вона висока. 4. China. Тепер ми в Китаї. Let's travel to China. А тепер поїхали до Китаю. There you can see a huge wall called the Great Wall of China. Ви можете там побачити величезну стіну, яка називається Велика стіна Китаю. The Capital City of China is Beijing. Столиця Китаю Пекін. Another big city in China is Shanghai. Інше велике місто у Китаї Шанхай. You can see the Pearl Tower there. Ви там можете побачити також. Ось вона яка величезна. Справжній велетень. Хмарочос. So, and let's travel to Ukraine. Подорожуємо джуньмо до України. The Capital City of Ukraine is Kyiv. Столиця України Київ. You can see Saint Sophia's Cathedral in Kyiv. У Києві можна побачити Собор Святої Софії. It's a huge church, це велика церква. In Ukraine, you can also go to Nemрів. В Україні також ви можете відвідати Немирів. In this city you can see the big Palace. У цьому місці ви можете побачити великий палац Щербатова. Його ще називають Палацом Марії Щербатової. Ось який він красивий! Okay, а зараз давайте з вами прослухаємо ще раз цей текст без перекладу. Прочитаємо його разом, повторимо за диктором. Cities around the world. One, the capital city of the USA is Washington DC. There you can see the White House. Another big city is New York. In New York you can see the Statue of Liberty. It's a huge statue. Two. Let's travel to the UK. Let's go to London. London is the capital city of the UK. And there you can see the Elizabeth Tower. Tourists call it Big Ben. Three. Let's go to Paris. Paris is the capital city of France. The Eiffel Tower is in Paris. It's tall. Four. Let's travel to China. There, you can see a huge wall called the Great Wall of China. The capital city of China is Beijing. Another big city in China is Shanghai. You can see the Pearl Tower there. It's very tall. 5. Let's travel to Ukraine. The capital city of Ukraine is Kiev. You can see St. Sophia's Cathedral in Kiev. It's a huge church. In Ukraine, you can also go to Nemiriv. In this city, you can see the big Shabatov Palace. Task two. Read activity one again. Мы с вами прочитали ещё раз текст, а зараз давайте вами answer the questions. Дамо відповіді на питання. Так, перше питання. Which is the capital city of the UK? The capital city of the UK is London. Where's the Statue of Liberty? The Statue for body? It's in New York, in New York. Which is the capital of city of France? Stolitza Francia. The capital city of France is Paris. Paris. Where's the Sherbatov Palace? Desnachodia Palaz Schirbatovi. So the Sherbatov Palace is in Nemiriv, Ukraine. Is Shanghai in China Шанхай uh, yes, it is. It is in Китаї. Це велике місто у Китаї. Task 3. Choose a city from around the world. And write about it in your notebook. І напиши про нього у своєму зошиті. Наприклад, Rome is the capital city of Italy. You can see, що можна побачити у Римі. Я обрала для себе місто Нью-Йорк, все ж таки, більш детальніше про нього поговоримо. Нью-Йорк York, York State at the mouth of the Hudson River. Маус це початок «початок річки, гирло річки. Отже, Нью-Йорк розташований у штаті Нью-Йорк у, у у біля гирла ріки Хадсон. cities in the world. Нью-Йорк один з найбільших міст е, у світі. the center of new york is called manhattan. central new york or manhattan. manhattan is an economic and cultural center. Manhattan – manhattan's economic and cultural center. in manhattan there is central park. the manhattan is the central park, a huge green area with lakes, villas, nezaleena, ploughs, tam, bahato, ozer, gardens and woods. sadyevta, navi, receive. people go cycling, horseback riding, swimming and jogging in it. Люди займаються їздою на велосипеді, на конях, плавають, ну і бігають. Звичайно, в... дуже багато там також. New York has got a lot of skyscrapers. У Нью-Йорку багато хмарочосів. The most famous one is the Empire State Building with 102 floors. Найвідоміший це Empire State Building, там де 102 поверхи. The World Trade Center. Світовий центр торговлі або башти близнюки були, що з Дістройт. Вони були знищені 11 вересня 2001 року. Had 110 floors. Там було 110 поверхів. The Statue of Liberty is at the Entrance to New York Harbor. Статуя Свободи стоїть. На в'їзді до Затоки Нью-Йорк. It was a gift from France and commemorates the French-American Alliance during the American Revolution». Це був подарунок від Франції і він вшановує пам'ять Франко-Американського альянсу протягом Американської Революції. Ось такий приклад розповіді про Нью-Йорк. Ну, а зараз переходимо до нашого робочого зошиту. І так. Працюємо у робочому зошиті на сторінці 22. Task 1. Look and number. Поглянь та пронумеруй. І так, Palace One. Palace це B, малюнок. Capital City D Statue. E статуя. Huge FOR великий величезний. Tower вежа F, Tourist. G. Travel. C. Подорожувати. And Task 2: and match. аудіювання. Люди у нас скрізь подорожують. Давайте з вами здогадаємося, що ми бачимо на малюнках. І так, C, це у нас Лондон, Big Ben. A, це у нас Paris, France. B, New York, USA, Нью-Йорк, USA, США, D – Це у нас Ukraine, Україна, and E – це у нас Чайна, Китай. Окей, нам треба поєднати, хто куди подорожує. One, it's an amazing city. It's the capital city of the UK. You can visit the Elizabeth Tower and the Big Ben. One two. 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 This One. city two. isn't the capital city of China, but it's nice too. You can see the Pearl Tower there. Mm -hmm. It's tall. Two e. Three. Three. This city is the capital city of Ukraine. You can see the Motherland Monument there. There are many museums in this city too. Four. This Four. city isn't the capital city of the USA, but you can see the Statue of Liberty there. Four it's B. huge. Mm -hmm. Four Five. Five. It's the capital city of France. There are many art galleries, operas, cinemas, and restaurants with great food. You can see the Eiffel Tower there, too. Окей, okay, 5 a П'яте Great, well done. Таким чином, ми з вами прослухали одіювання і виконали усі завдання. That's all for today. На цьому це все. Сьогодні ми завершували модуль другий, module 2 нашого підручника Smart Junior 4. До нових зустрічей! До зустрічі у модулі 3, In the Past, будемо говорити про минуле, про минулий час, про минулі звершення. До нових зустрічей. Bye!